Українців просять не зависати годинами в месенджерах, щоб розвантажити мережу. Міністерство цифрової трансформації України просить українців розвантажувати мобільні мережі, аби кожен міг зателефонувати близьким. Українці 24/7 стежать за подіями в державі на каналах месенджерів – Telegram, Viber, WhatsApp тощо. Це значно впливає на мобільну мережу. Коли ми гуртаємо новини в чатах месенджерів, усі фото-відео автоматично завантажуються на наші смартфони. Унаслідок цього мережа значно перевантажується, і ми не можемо зателефонувати рідним, йдеться в повідомленні. Редактор